У вбивстві 50-річної жінки-підприємниці підозрюють 20-річну хмельничанку. Її причетність до вчинення злочину підтвердила ДНК-експертиза. Вбивство сталося 17 вересня цього року в під'їзді одного житлових будинків обласного центру по вулиці Інститутській. В день вбивства вона підслідкувала, коли потерпіла зайшла в під'їзд, підозрювана зайшла за нею, нанесла декілька ударів гострим предметом, ймовірно, ножем. Наразі це слідство встановлює. Питання, чи заволоділа вона грошовими коштами, наразі досліджується, оскільки потерпіла вела скритний спосіб життя та рідні не знали, якими сумами володіє потерпіла. Підозрювана відмовилась від дачі показань згідно статті 63. Наразі її затримано, обрано запобіжний захід тримання під вартою та оголошено про підозру у вчиненні вбивства за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років.